А зараз з нами на прямому зв'язку голова Миколаївської обласної військово-цивільної адміністрації Віталій Кім. Пан Віталію, добрий день. Вітаємо вас в ефірі телеканалу 1+1. Доброго дня. От ми вже зазначили в ефірі про те, що вранці пролунали потужні вибухи в Миколаєві. Про це повідомив міський голова Олександр Сінкевич. Ви можете розказати деталі? Можу. На загал, зранку, якщо до ракетних обстрілів, в нас було 6 ракет X-59 з літаків та 12 ракет типу С-300. Не всі вони влучили в ціль, частину збили, частину мимо, але з тих, що влучили, це частина критичної інфраструктури та підприємства, на щастя, без жертв. Зруйнували вони там, не працюючи, 3 секції мосту залізнодоріжного ще. Ну, таке і ще. Але на загал то було дуже гучно, але, на щастя, без жертв. Пане Віталію, от ви зазначили про літаки і про С-300. Це, ну, два різних види озброєння, що говорить про досить таку, ну, якусь жорстокість від росіян. Ми знаємо, що вони багато обстрілюють, але от з двох видів озброєння часто так б'ють по Миколаєву, чи це якийсь був виключний випадок? Ну, вони наносили удар масований по всьому півдню, в тому числі Одеса, там Южна, Рибаківка і так інше. То дуже масований був удар по всьому півдні. Ну, наша доля, частина була оця. А на загал то військові дії зараз ущільнилися, і дуже багато і авіації працює з обох боків. Та з огляду на те, що наші ЗСУ знищують командні пункти та склади, то вони теж намагаються щось там показувати. Пане Віталію, яка далі доля вашої ініціативи? Ви оголосили по 100 доларів винагороду за інформацію про коригувальники вогню по Миколаєву. Пізніше з'явилася інформація, що, здається, ви будете відпрацьовувати 69 людей. Хто з цих осіб підтвердився як коригувальник? Чи вдалося вам когось виявити? Ну, давайте я скажу так, що 3 людини ми зараз відпрацьовуємо, скажімо, з цього нагала, і іншу там перевіряємо. Багато інформації, люди відмовляються від грошей, допомагають просто, і інформацію надають. Частина із них, з цієї інформації корисна, ми працюємо з ними. Пане Віталію, от 5 днів тому буквально була ваша заява про те, що ви збираєтеся закрити місто для того, якраз, щоб відпрацювати по цим диверсійним групам, по коригувальникам. А що з цією ініціативою і яка була реакція? З цього приводу я вже казав, що це буде, ну, на той час через тиждень-два після того, як закінчиться активна фаза зі збору урожаю для того, щоб не заважати нашим фермерам. І після того ми відпрацюємо, потренуємося разом з поліцією, з військовими, з Нацгвардією щодо ДРГ, та заодно відпрацюємо тих, хто плохо ставиться до України. Тобто коригувальникам цим і диверсантам приготуватися в Миколаєві? Та хай готуються, не готуються, все одно їх все знайде. Тут питання лише часу, тому ми йдемо своїм шляхом, в нас є свій план, і ми його реалізовуємо. А то їх проблеми, що вони будуть з цим робити. Ми зараз дуже активно стежимо за ситуацією на півдні, зокрема через контрнаступ Збройних сил. Скажіть, будь ласка, те, що Збройні сили України чим далі, тим ближче наближаються до Херсона, б'ють по ворогу в тилу. Чи це якось позначається на підвищену активність навколо Миколаєва? Чи ви фактично є так само співучасниками цього контрнаступу? Давайте я трохи там по-інакшому відповім. Контрнаступ – це складна така історія, так, яка може бути там з жертвами серед атакуючими. Тому Збройні сили України наші, вони бережуть людей, вони пропрацьовують тили, логістику та командні пункти. І щоб знищити якомога більше ворога і можливості для того, щоб вони захищались. В свою чергу окупанти теж нарощують захист і там підвозять техніку, закопують і таке інше. Тому йде підготовка, але з ураженням ворога дуже ефективно з нашого боку. Але в відповідь вони не можуть там протипоставити нічого, але от обстрілюють цивільне населення. Так, ми співпрацюємо з військовими щодо підготовки наступу, щодо логістики, щодо забезпечення військових. Ну і, мабуть, це все, що я можу сказати, що відбувається зараз на лінії фронту. Пане Віталію, дуже вам дякуємо за корисну інформацію. Миколаївській області ми бажаємо
стійкості. І дуже дякуємо, що тримаєте нас в курсі всього, що відбувається. Віталій Кім, голова військової адміністрації Миколаївщини, був гостем прямого ефіру «1+1».